Голосіївський райсуд столиці вже майже 5 годин обирає запобіжний захід киянину, який позавчора влаштував стрілянину зі своєї квартири, поранив правоохоронця та двох цивільних. Прокурори наполягають на 2 місяцях арешту. 38-річному Івану Мартинюку інкримінують замах на вбивство поліцейського та навмисний підпал. Адвокати ж стверджують, їхній підопічний не зазіхав на чиєсь життя, а лише оборонявся. Сам підозрюваний запевняє, не знав, що біля дверей у цей час стояв працівник поліції і попереджав, що відкриває вогонь. На цих кадрах із камери спостереження видно, що постріл пролунав після того, як поліцейські затулили дверне вічко, коли людина у цивільному розрізала замок болгаркою. Очільник столичної поліції раніше цих подробиць не повідомляв, лише заявив, що власник квартири відмовився відчинити двері і вистрілив. Сам підозрюваний сьогодні на суді розповів, що фізично не міг відімкнути замок, бо той вже був зрізаний ззовні. Скоро визивай! Іван Мартинюк із камери в судовій залі розповів, що вистрілив, бо був доведений до відчаю. Все через тривалі суперечки за право власності на квартиру. Щоб її не відібрали, він звідти не виходив рік. А 7 липня до його помешкання навідалися співробітники приватної охоронної фірми, яких найняв нібито новий власник. Підозрюваний певен, його хотіли звідти виселити. Раніше квартиру виставили на аукціон через борг за кредит. Але підозрюваний вважає, що продали її незаконно, бо суд повернув йому житло. Заочне рішення, згідно з яким було продано квартиру, було вже скасовано в серпні 2020 року. Судді апеляційного суду, цивільні судді апеляційного суду, 2 місяці не виходили на роботу через карантин. Моя заява про скасування заочного рішення, на основі якого продали квартиру, фізично не була розглянута, не могла бути розглянута.